Так, ну і плавно від новин ми переходимо до мистецького життя, життя в мистецтві. І у нас у гостях вже надзвичайний актор Сергій Волосовець. Зустрічайте, друзі. Сергій, дякую, що прийшов до нас сьогодні зранку. Одразу увійшов з такою надзвичайною енергетикою, світлою, доброю, щирою. Ну, просто дуже приємно. Дуже дякую. Інакше не можу, бо ранок починається дуже екстремально. З заторами я зрозумів, що краще добиратися велосипедом. Ти спішив до нас, потрапив у затор, так? Ні, я спішив, але я вирішив їх оминути і сів на велосипед. Клас. А давно ти на велосипеді? На велосипеді я з самого дитинства. Перший свій велосипед я склав десь, мабуть, в 8 класі зі своїм другом. У мене просто було пів гаража різних деталей. Ого. А у друга була думка про те, що і майстерність, що можна зробити все. Просто... І ми разом зібралися і зробили. Розумієш, що запитав? У нас, ну, зараз в час пандемії, усі відмовилися від громадського транспорту, від машин деякі відмовились, пересіли на велосипед, і ти такий, оп, мейнстрім ще з тих часів. Ну, звичайно, я просто, ну, не скажу, що я задавав цю моду, звичайно, це було задовго до мене, але зараз це, ну, прям дуже виручає, скажімо так. Тобто зараз ти переважно велосипедом пересуваєшся? В основному так. Класно, класно. І оминаєш всі затори, вчасно з'являєшся на ефіри. Так, і слава Богу, я дуже радий, що я зробив саме цей вибір, бо якщо б я сів на таксі, я просто дивився цю карту заторів. Дійсно. Червоненько. Слухай, одразу чутно, що ти актор. Поставлена така, знаєш, грамотна сценічна мова. Ти ж її ще й викладаєш. Ще й викладаю, так. Так, розкажи, як про викладання. З чого починаєш, можливо, яка система? Справа в тому, що я почав викладати вже після університету. Угу. Мене запросили на фільм UA, там є своя фільм UA School. Кіношкола, так. Так, кіношкола. Угу. І я там викладав сценічну мову. По суті, перші кроки я робив саме там. А потім робив індивідуальні заняття, а зараз з локдауном, з неможливістю пересуватися, вихід в інтернет, це просто заміняє одразу мільйони кілометрів. Зі мною працювали люди із різних міст, ну і, звичайно, з Києва. Я індивідуально викладаю і зараз групові заняття. Слухай, ну, мене завжди бентежить, коли всі переходять в онлайн, це те, що не вистачає цього елементу соціалізації. От на твою думку, як? Не вистачає його чи нормально? Можна в онлайні все? Ні. Не можна. Справа в тому, що ще не довели звук до того, щоб можна було чути, як, наприклад, в телефоні. Такого немає звуку, тому доводиться... говорити, давати якесь завдання, прислуховуватися, подавати певний рівень звуку, бо якщо виходить за шум, за якийсь певний рівень, так, кількість децибелів, то виходить, воно вважає, наче, що це шум, і глушить його. І тобто дуже, дуже багато різних нюансів, які прям перешкоджають цьому. Добре б, звичайно, я люблю безпосередньо з людиною спілкуватися, чути його якісь особливості, це вади або інші переваги. Тобто це набагато цікавіше. І ну, це прямий безпосередній контакт. Слухай, завжди... мені зараз прийшла на думку цікава ідея. Дивись, коли до нас приходять співаки або ну, там, творчі всі люди, знаєш, вони всі різні, ми проводимо з ними якийсь там, типу майстер-клас. Вони, там, або ми танцюємо, або ми щось граємо. Кать, от як ти думаєш, якщо ми зараз проведемо майстер-клас зі сценічної мови, як тобі? О, чому ні? Як, ти погодишся на це? Ну, це цікава, пропозиція. Давай, давай спробуй. Ну, там, недовго, мінімально щось там. З чого потрібно починати, наприклад? Ну, якщо починати з самого початку, це, звичайно, дихальні вправи. Так. Треба правильно поставити дихання, аби було комфортно і легко дихати. Від цього з'являється і правильна постава, поставлена мова. Бо, в принципі, повітря – це є наші набої. Це наше пальне, з яким ми працюємо. Вибач, я просто уявляю, як я дихаю, а в мене патрони вилітають. Звичайно, а слово? А слово – це що? Слово – це зброя. Слово – це зброя. Воно може бити, а може окрилити. Оце ж, я це і роблю. Люди, коли приходять до мене, вони хочуть летіти. Я їм даю цю можливість. Тобто ти вирощуєш крила у людей? Я вказую на те, що вони у них є. Слухай, принаймні. Але клас. Ж акторам іноді потрібно і вміти вбивати словом для ролі. Ох, ну так, так, є таке діло. Як взагалі, якщо актор більш в негативну роль уходить, так, йому легко перемикатися з хорошою на погану? Ну, не знаю. В принципі, це від майстерності актора залежить, як він, в принципі, може це робити. Але я думаю, це не дуже важливо.
Поганий це персонаж негативний чи, чи позитивний. Так. Головне, щоб зрозуміти його особисту поведінку, чому він саме так вчиняє. А там уже різниці немає, добрий він чи поганий. Просто мені кажуть, що в мене добрі очі. Я не знаю, не можу сам судити, тому мені дають якихось позитивних персонажів. Я грав роль Ісуса Христа. Я якихось священників. Ну, тобто постійно якась така історія відбувалася. Подумав, коли ти зайшов у студію, я думаю, слухай, десь я його бачив. І потім я розумію, що не тільки на екрані, а ще й ну, більш масштабніших таких, знаєш, історіях. Ну, ти, роль священника Іосифа, так, у фільмі Віддана. Так. Ну, взагалі, ти розумієш, що тебе просто обирають тип, за типажністю, так? За типажністю це правда, так. Це типажність. Але в моєму типажі так само був кастинг акторів на цю роль. І, тобто ну, з таких принципі, типажів було багато, так? Ну, я не один, але я сподіваюся, що я все-таки максимально індивідуальний зі своєю фактурою, своїм внутрішнім світом. І саме за це мене і вибрали на цю роль. Ну, ми дуже довго там говорили з режисером, уточнювали, чому він саме так вчиняє, бо там дуже багато підводних течій є, і ми думали, чи брати зараз це за основу, чи брати інше, і від цього варіювався навіть цей образ зараз. Просто я знаю, що Катя молодець, вона спитала про типажність, це досить важливе питання, тому що я знаю, і на серіалах, і в кіно вибирають за типажністю. В театрі теж типажність має важливу роль. Чи все ж таки, будучи схожим на Ісуса, ти можеш зіграти, ну, я не знаю, Отелло? Чи можливо це? В принципі, все можливо. Звичайно, на сцені, коли виходить актор на сцену, його має бути якимось чином одразу, ну, я не знаю, можливо, ідентифікувати, так, звичайно, можливо, це просто якимось, все одно людину спочатку бачать. Можливо, звичайно, чують, але все одно треба якийсь момент, щоб якимось чином зрозуміти, що це за персонаж, він позитивний, негативний. А коли виходить людина певного типажу вже, то ясне діло вже одразу зрозуміло. Так зараз більше в кіноіндустрії обирають, ну, принаймні в нашій країні. Це, звичайно, за типажем. Ми знаємо, що от такі параметри зовнішні, а потім отакі от внутрішні. Ну і, звичайно, для картинки вони бачать спочатку отаку людину, а потім вже дивляться, яка в нього майстерність актора, яким чином він підходить нам так чи інакше. До речі, але, можливо, знаєш, важливе питання. От ми зараз говоримо про типажність, і ти сказав, що спочатку йде зовнішність, а потім вже йде внутрішній стан. От скажи мені, от є дві людини. От перша, вона абсолютно схожа зовнішньо на типаж, який шукає режисер. Проте внутрішньо вона, ну, трішки слабіша, ніж потрібно. І є людина, яка зовнішньо не дуже схожа, проте внутрішньо вона це, ну, просто один в один з цим персонажем. Кому нададуть вибір? Це вже я не знаю, чесно кажучи. Це вже від режисера, як він ставить свої задачі. Йому головне побачити візуальну картинку, чи вже зробити якийсь внутрішній акцент на глибині актора. Якщо це таким чином вибирається. Ну, тобто, це вже від ну, потреб конкретного режисера або проєкту. Я би, звичайно, хотів, щоб в моєму ідеальному світі, звичайно, щоб людину обирали за внутрішнім, а потім вже зовнішньо можна вже... В принципі, зовнішність можна відкоригувати. Звичайно. Мало того, моя борода, в принципі, це теж... Вона ж не вічна. Не вічна, мало того. Я зволю її, я хочу вже зголити її, але певна умовність, певні вже... Ну, акценти вже на персонажах, вона вже зобов'язує. Але я вже чекаю але того моменту, коли роль підійде така, що доведеться її бороду зголити і, можливо, постригтися. Довге волосся, я час від часу зістригаю. Сергій, але ж не кожному випадає честь зіграти Ісуса Христа. Це ж правда. Так, взагалі, так, коли ти перебував у цій ролі, вживався у неї, що ти відчував? Ти відчував дійсно оцю всю біль, яку відчував він? Я відчував, скажу так, під час гри на сцені, саме цієї ролі, я пам'ятаю свої відчуття як постійний потік енергії. Я не отримував, а я віддавав, я постійно генерував, мені режисер і помічник режисера постійно казали, ти маєш зараз генерувати всю дію, всю виставу. Після першого акту заходить до мене помічник режисера, каже, Сергію,
не генеруєш. Давай генеруй ще більше. Я, ну, Боже, а де їм думка... брати, щоб генерувати? Де а брати? Ось це вже цікаво. у кожного свої різні потоки, але я, мабуть, в тому вже темпі існую, що в мене там 2-3 репетиції в день. В різному місці. Mm-hmm. Мені треба постійно десь перебігати. В мене, коли я брав цю роботу, працював над ролью Ісуса Христа, в мене було 4-5 репетицій в день. По дві години, по 3 години. І, звичайно, я годину закладав на перебіжку, бо Київ – це годину ти заклади так. Просто, ну це просто маст-хев, мінімум. Угу. І в цій годині ти ще маєш, звичайно ж, пообідати, перепочити, перелаштуватися так. На іншу репетицію. Ось це найголовніше, бо коли 5 репетицій в день, це, ну, типу, це все одно, ну, 3 щодня, 4 в половині випадків і 5, ну, то випадково, там вже такі дні просто... необхідність. Але все одно, 5 репетицій в день – це ти треба зрозуміти. Ти можеш зараз коротенький монолог, коротенькі речення зі своєї ролі Ісуса Христа сказати? Боже мій, це було вже 1000 років тому і російською мовою. Ну, враховуючи квоти. Краще не будемо це згадувати. Тоді Іосифа з Відданої, можливо. Просто от розкажу історію про самого Станіславського, яку так. Він сам розказував. Справа в тому, що він дуже полюбляв закордонного одного актора, який приїжджав з гастролями і грав, здається, Отелло. От він приходив постійно, Станіславський, і дивився на його гру. Він неймовірно співпереживав йому і в кінці постійно плакав. В нього відбувався катарсис. Так. Він приходив регулярно, там приїздив кожного року, там чи раз на кілька років, і він регулярно вже ходив, знаючи, що відбудеться. Одного дня він запізнюється на цю виставу, хвилина 20, ми не знаємо, можливо, на півгодини. Він приходить, та сама вистава, ті самі актори, так само він знає, як будуть відбуватися так. Події. Він дивиться, під кінець вистави з ним нічого не відбувається. Не стало, не було цього, бо не так? було з самого початку підключення до цього потоку, який би витягнув від мінімального і до найбільшого я зрозуміла, піку. Тому ти зараз не і тому цього я робити. Розумію, що зараз так. Магії може не відбутися. Це зараз може бути не підключитися. Але максималіст, якщо хочеш, щоб завжди була магія. Я просто розумію, що має бути магія. Ми виходимо на сцену і робимо маленьку. Але магію, от вона має іскрити от трошечки. Ти мене вибач, от я тобі зараз серйозно скажу. Я не знаю, от чесно, я не актор, я глядач. Я не знаю, як у тебе може не вийти та магія, про яку ти говориш. Тому що ти зараз сидиш, реально дивишся у вічі. А я розумію, що от що б ти мені зараз не сказав, от ти мені щось продав би, я б тобі повірив би і купив би. От серйозно. Добре, що я не продаю. Я реально, але не Ісус не радий. Продавав. Ну, Ісус про любов говорив. Про любов. Так, ми зараз не про Ісуса, ми ж наче... ну, ми про монолог. Ти ще продаємо, слава Богу. Так, якщо ми говоримо слухай, про монолог. Вічне питання. Кожний актор мріє про те, щоб зіграти Гамлета. Ти мрієш про це? Скажу чесно... можливо, не Гамлета, можливо якусь іншу, але все одно хочеться такого, ну це все-таки класик. Шекспір – це, ну от скільки би не читав п'єс, я розумію, що одна хороша, інша хороша, багато, ну так. Сотні прекрасних п'єс. Але коли я читаю Шекспіра, я розумію, що це драматургія, як має бути. Все ідеально. От вона максимально ідеальна, як по мені. Як по мені. Коли я дивлюсь на голівудських акторів, коли вони грають, я не дивлюсь, вони, о, це вони там геніально якось грають, це вони грають і ось це. Ні, я розумію, що вони мають грати ось саме так. Оце як начебто той шаблончик, в якому все ідеально. Оце я розумію про Шекспіра, я би хотів би саме через це, щоб відчути оцю дійсну магію, яка завершена. Я не скажу, що інші п'єси гірші від того. Просто ось це, можливо, та вершина, до якої хотілося б доторкнутися.
це той Еверест, до якого хотілося піти. От я зараз тебе слухаю, я розумію, що ти бачиш усю картинку, як вона має бути в цілому, так? Не просто як актор, а ще й десь як режисер, так? До речі, режисерська освіта у тебе є, так? Училище ти закінчив. Так, училище культури, так. Чому спочатку училище як режисер, а потім вже вступив на театральне? По суті, я шукав більше акторську професію. Режисура, вона була масових свят, але вона все одно дала трошечки ази розуміння того, що від мене буде хотіти режисер. Так. Просто коли ти стоїш, коли ми працюємо з партнером, ми маємо розуміти, як партнер тебе бачить і як ти бачиш партнера. Взагалом, загальну цю картинку. Так, звичайно. Так. І ну, це між партнерами. А те, що бачить режисер, звичайно, хотілося б розуміти, що він від мене буде хотіти. Я ж... Ну, по суті, я себе не бачу. Це в кіно ми можемо подивитись дубль, так, вийти, перезняти і все таке. А тут я маю розуміти, що, як бачить режисер, що, що, на що він звертає увагу і такого плану. Тому це мені дуже допомагає в якихось моментах, можливо, навіть і для того, щоб не запитувати у режисера, а вже самому зробити. Але буває таке, що в чомусь ти не згоден з режисером? Ти б зробив інакше? Чи ні? Чи ти туди не йдеш? Ні, я звичайно, не можу суперечити задуму режисера. Це найголовніше. Бо задум режисера, він одразу притягує під себе все, що відбувається. Я можу по-акторськи робити, ну, будувати свою лінію. Але своя лінія, звичайно, має підпадати під задум режисера. І я вже не можу залізти в його голову і подумати, як би я подивився і зробив би. Так. Ні, це тільки його історія, яку він розказує, і я маю виконувати його ось цю параболу, яка ну, вкладає мою лінію. Я працюю на задум режисера, на спільну мету. Я зрозумів. Хочеться запитати тебе про те, ти і в серіалах, і в фільмах граєш, і на театральній сцені. Скажи мені, що тобі найбільше подобається? Кіно, серіали чи театр? Компрометуюче, ну, таке питання. Компрометуюче, так. Але по суті тут... ну це ну, все одно різна, це різне, не можна обрати щось. Ну це звичайно, де є таке. Де комфортніше? Де найкомфортніше? От душевно, де ти себе розкриваєш максимально і сам отримуєш задоволення? Справа в тому, що це от дві паралелі, які, по суті, там перетинаються або не перетинаються, але вони все одно йдуть різними шляхами трошки. Бо це в театрі мені подобається те, що там від самого початку ти можеш прожити персонажа і пробудувати оцю ось лінію емоційну і самому вийти за допомогою цього на той пік. В кіно трошки складніше, звичайно, одразу увійти в емоційний стан саме цієї сцени, бо вона може бути знята, звичайно, тут раніше, бо найскладніші сцени зазвичай ставлюють першими. А вже потім робити якісь інші. Це емоційно трошки складніше. Але і там це цікаво тим, що кожного разу там зовсім інше. Інша площадка, інші люди, з іншими людьми різно, працюєш, так. Різна, різного масштабу зйомки. Як студентські, коли просто є камера і людина, так. І режисер ось збоку, а є, де навколо так. тебе розвертається цілий павільйон, або ти стоїш десь в величезному полі і знімають там з різних сторін. Це теж захоплює, кожного разу щось нове відбувається. І це мене радує, як і та сторона, і ця. Мені і театр, і кіно дуже близькі. Мені подобається і те, і те. Ну, влучно сказав, так. У фільмі «Віддана» ти себе максимально розкрив? Як взагалі для тебе відбувалися зйомки і взагалі сама картинка? Тебе влаштувала на виході? По суті, так. Мені дуже сподобалось. Я дуже прискіпливо ставлюсь до своєї гри в кадрі. Ну і на сцені, звичайно, я цього не бачу, принаймні. Це вже слово. Але коли я дивлюсь свої роботи в кадрі, то я розумію, що отут трошки можна було б... Ти можеш зі сторони побачити. Так, зі сторони я подивився і думаю, що трошки це. Але в цій роботі мені здалося, що там... трошки більше, ніж можна було собі, скажімо так, задумати. Ага. Я зрозумів, що там, ну, там, по-перше, дуже хороша робота з режисером. Мені з Кристиною Сиволап дуже добре, там комфортно працювалося. І наш застільний період теж, коли ми розбирали, це
це дуже допомагає, коли ми зустрічаємось десь заздалегідь, за кілька тижнів, за днів, і ми можемо настроїти це, принаймні, хоча б режисер мене направить трохи, в яке русло мені думати. Я тут починаю думати, це трошки легше, ніж коли я би прийшов, наприклад, в серіал. Отут ми одразу сцену... І одразу сходу починаємо знімати. Так, одразу починаємо знімати. І трошки це, можливо, ускладнює, звичайно, роботу. Ну і, звичайно, можна було б краще, скажімо так. Якщо б ми там зустрічалися раніше, репетирували заздалегідь. Ну, звичайно, з тим об'ємом роботи в серіалі, звичайно, немає цього часу. Я це розумію, це таким обумовлено вже. Нічого з цим не зробиш поки. Я зараз розумію, що десь я твій голос все ж таки чув. Ой-ой. Так, мені от цікаво. Ти займаєшся дублюванням? Дублюванням, по суті, я кілька фільмів здублював. Це були невеличкі ролі, це епізоди, але це було цікаво спробувати себе, як мій голос може скластися з іншим персонажем. Бо я себе бачу в дзеркалі, я розумію, що я двометровий хлоп, і я розумію, що мій голос – це ось голос цього хлопця в дзеркалі, а там зовсім інша людина. Так. Ну і, по-перше, це я... ще розвиваю свій голос. Я ще розумію, що я теж не на самому піку своїх можливостей. Тому я ще пробую. Я думаю, що буде ще краще і я буду ще точніше. Немає меж для саморозвитку. Клас. 100%. Ви мені подобаєтесь. Ну і обіцяли, так, на початку ти нам обіцяв майстер-клас. Так, я думаю, ми можемо зробити так. Хоча б таку вправу, наприклад. Ну, звичайно, ми подихали. Так. Ми зрозуміли, як нам треба... давайте спробуємо. Давай. Окей. Це як у йозі? Між іншим, Станіславський брав частину вправ якихось з йогічних практик. Так. І це нормально, це не крадіжка, це не плагіат, як то кажуть зараз. Запозичення. А запозичення, так, я думаю, таке. Це про діафрагмальне дихання саме ми говоримо. Ми говоримо про діафрагмальне дихання. Так. Нам треба настроїти, щоб наші крильця, коли розширюється низ ребер. Крильця – це ребра, реберця, так? Низ ребер, ми називаємо їх в нашій сценічній мові. Крильця через те, що коли ми дихаємо, вони розширяються, і наче крильця. Так. Отож, у нас є верхня частина, нижня, і от середина у нас змішано діафрагмальний пояс. Ми намагаємось ним дихати. Так. Фіксований видих ми робимо, коли видихаємо все повністю повітря. І навіть живота. Потім набираємо в живіт. Змішано діафрагмальний пояс. Зафіксували пресом і повільно видихаємо. І після цього говоримо? Це ми настроїли дихання. Потім, так, секундочку, вибач, так. Я не досить зрозумів. Так, ми робимо видих. Видих повністю. Ще. Тепер низ живота, живіт надихи. Потім змішано діафрагмальний в сторони. Зафіксували пресом, повільно видихаємо. Запам'ятовуємо цей процес. І потім кожного разу ми вдихаємо, зафіксували і можемо говорити. Чим більше, звичайно, ми робимо цю вправу. Ми робимо цю вправу частіше. Так. Розкачуємо наш об'єм нашого балону більше. Так. Звичайно, дуже багато різних вправ. Є гімнастика Стрельникової, завдяки їй теж можна розвивати своє дихання. Розвиваємо своє дихання, намагаємося контролювати його, так, щоб воно не виходило одразу у нас поступово. І з цим контролюванням ми вимовляємо далі. І одна з вправ. Ми настроїли своє дихання, зрозуміли, як контролювати його. Так. Далі. Звичайно, це вирвано, якщо весь процес розказувати. Ну так, це але ж ми хоча б годин. Трошечки так, зараз якісь. Уявляємо собі коло і по дорогу. Так. Ось тут у нас буде бігати коник. Так. Уявляємо. Ділимо це коло на дві частини. Ближнє і дальнє. У нас буде ближня частина І, а дальня частина Е. Е. Так. І ми, чим далі наш коник від нас, тим буде голосніше наш звук. І в ось цій точці
він буде максимально голосний. Ага. І далі ми будемо спускати і переходити. Головне у нас перехід. Ми переходимо від... Таким чином, пробуємо. Уявляємо коника, який буде бігати. Так, ну що, коник. Так, уявляємо поїхали. Коника. Чудово. З першого разу, між іншим, не у всіх, не всім вдається. Молодці. Ну коник бігає, голос робиться. Молодці. Кілька разів так зробити перед ефіром, і я думаю, можна буде відчути впевненість в голосі. О, до речі, чи є в тебе якась техніка, як ти будеш голосом зранку? Це, ти знаєш, досить актуальне питання для всіх, хто займається там, чи актори, наприклад, чи співаки, хтось розпівується. От є щось у тебе? Ну, моє особисте, звичайно, голос зранку краще не рухати, якщо немає такої безпосередньої потреби. Але коли є така необхідність, то, звичайно, краще з початків намугикування. Ми йдемо в душ і... Ми намугикуємо. Потихеньку будемо свій голос. Намугикування дає нам, ну, по-перше, ми не напружуємо одразу в максимальне словом, не навантажуємо його, а от потихеньку намугикування трошки пробуджує його. І потім вже можна щось намугикування, можливо, якесь легке наспівування. Ну, якщо, звичайно, це збирання на роботу, то це, звичайно, допомагає, можливо, і в настрої. І прокинутися. Щоб ми, звичайно, і прокинутись, можна пританцьовувати і підспівувати. Слухай, я просто зараз відчуваю, наскільки в тебе багато цієї творчої енергії, наскільки ти готовий цим всім ділитися, розумію, що ну, в декількох театрах ти працюєш, так? Зараз немає спектаклів. Що? Ну, це сумно для тебе. Це помилкове враження. У нас вистави є. Онлайн вистави. Ну, в онлайні, так. В онлайні. Онлайн вони вистав. Є. Є. Справа в тому, що не можна зупинятися. Справа в тому, що акторський апарат – це... Ну, це все-таки практична. Це так само, як олімпієць. Він не може зупинитися. Якщо він зупиниться на локдаун, то, звичайно, в нього впаде форма, і він не зможе одразу увійти в потрібний стан. А нам теж треба зберігати свою форму, нам треба постійно практикуватися, постійно в онлайні це виходить в достатній мірі? Справа в тому, що ми ж, по суті, збираємось разом. І саму виставу вже транслюємо. Бо репетиції часом у нас проходять прямо в якомусь в месенджері або там в Зумі. Ми зустрічаємось, і це, звичайно, дуже шкодить. А коли ми всі разом, ми працюємо, як і зазвичай, але просто для глядача. Це трошечки таке відсторонене, що вони дуже далеко. Вони десь за камерою, за екраном. Це, звичайно, трошки послаблює той ефект, який, в принципі, в театрі існує. Бо мені чим подобається театр, тим, що коли людина заходить в нього, вона занурюється, вона вимикає телефон, вона сидить, в неї немає якихось турбот про те, що побігти там чайник якийсь кипить, чи там діти кричать, чи то сусіди сваряться, чи щось таке, що прям отак огортає тебе. І ти вже начебто в захисному коконі, який просто дозволяє тобі чисто поглинати інформацію. І це мені дуже подобається театр. От, звичайно, інтернет трошечки це змазує цю грань. Одразу тут вже дивимось на телефоні, потім хтось там відволік. Звичайно, в кожного всі свої справи. Ну і відстань, правда, живої енергетики не відчувається. Не вистачається. Ну, не вистачає, не відчувається. Так. Хотілося б, звичайно, ці енергетики, але у нас режисери звуку, освітлювачі, вони коли сидять в залі, вони підтримують нас, і це... ну, допомагає, надихає, ми відчуваємо хоч якусь енергетику, якийсь відгук, коли ми працюємо. Коли зрезонувало. Так. І мені подобається, що ми продовжуємо творити. Бо, по суті, з усіма театрами ми зараз працюємо, локдаун є, але ми, ну, дотримуючи всіх умов, ми зберігаємо цей тонус. Ми граємо вистави у нас з театром «Між трьох колон». Так. Кожного тижня, щонеділі, у нас відбувається вистава. Щораз різна, але ми продовжуємо працювати в цьому режимі, зустрічаємось десь в інтернеті, а потім... Взагалі багато охочих приєднатися до онлайн-вистави, за вашими глядачів?
Зазвичай приєднуються, і мені подобається, що все більше і більше, можливо, це інформаційне коло доходить до них, що воно, що є дійсно онлайн-театри, їм можна дотикнутися до мистецтва, і це радує, що все більше і більше приєднуються. І не сказав би, що прям якісь заядлі театрали, а нові-нові люди, які приєднуються, їм цікаво. Це найголовніше. Звичайно, розумію, що, можливо, це не всю дві години виставу можна висидіти так перед телефоном, але все одно вони підключаються, вони дивляться певну історію, частину. Хоча в частинку долучаються так, якось, звичайно. Це дуже радує, що ми працюємо і чуємо потім фідбек в коментарях, ми хоча б їхню енергетику відчуваємо, так, що вони тут дійсно хочеться сказати це телеглядачам, приємно. Підключайтеся, приєднуйтеся до вистав, так ви і себе насичуєте, так от в ці будні якось розфарбовуєте. І ще це величезна підтримка для акторів, які потребують вас, ваших очей, хоча і на відстані. Я вірно говорю? Так, все правильно, дуже дякую, це дійсно правильно. З театром 14 орлів, ми от уже по факту поставили дату. Локдаун. Так. Ми зібралися, репетиції постійно крутимось, і тут такі обмеження. Не можна. А нас театр 14 орлов, він такий масивний, тому нам треба велика площадка. На камерній сцені ми не зберемося. Так. В кімнаті теж не зберемося. Mm-hmm. Це дуже шкода. Чекаємо постійно виходу з локдауну, щоб зібрати вже велику аудиторію і вийти. Але ви вже сцену. Будете на озброєнні, ви все одно репетирували, були репетиції, були спектаклі, ви вже покажете те, що ви готовий спектакль людям. Так, все правильно, ми зараз не зупиняємось, і мене це радує, що немає такого, локдаун, давайте все відпочивати. Розслабимось. Ні, немає такого. Так. Це дуже приємно, що є позитивний настрій, і всі хочуть творити, бо це, по суті, і їхня енергія, яку вони... Це обмін енергією. Так. Знаєш, як кажуть, театр – це життя, а життя – це рух. Треба рухатись. Я рухаюсь від одного театру до другого і до третього. З третім театром – театральна студія «Вік». Ми зробили фестиваль. Микола Бабин заснував фестиваль в селі. В своєму рідному селі, село Подвірне на Чернівеччині. Це просто неймовірно. Приїхати в село, логіка в нього така. Це в Києві поставити виставу, прийдуть глядачі одні, не прийдуть одні, прийдуть інші. Так. Різниці, можна сказати, немає. Звичайно, орієнтуючись на свого глядача. Але в селі є просто обмежена публіка. Так. І чи зацікавите ви її? Ого, чи не зацікавите? І це вже цікаво. Три роки ми їздили поспіль з виставами. Кожного разу це неймовірне дійство. По-перше, люди міські приїжджають в село і бачать цю неймовірну красу. Так. Це, по-перше, дихається. І це якраз той варіант, коли... Це на просто небо спектакль, так відбувається? Ні, там є будинок культури. Ага. В ньому відбуваються вистави. Але тренінги, майстер-класи, все це навколо нашого будинку культури, це на повітрі, біля ставка, багато різних локацій. І ми продукуємо постійно те, що не побачать люди прямо в Києві. Так, і це цікаво, вони приїжджають, дихають, бачать ці бджоли, ми приїжджаємо на пасіку, ми приїжджаємо на ставок. Боже, це надзвичайно, широта. І якраз це обмеження, яке відбувається в театрі, коли ти приїжджаєш і вже не залежиш від Києва. Немає того, що я маю зараз побігти туди, вибачте, будь ласка, в мене закінчується репетиція, я маю бігти на іншу. Ні, в нас тут все... Ми тут закінчується один майстер-клас, переходимо на інший, там вистава. У нас все-таки обмежене від соціуму, від того далекого Києва, де все Боже, мені вже прямо захотілося поїхати у те село на виставу. Ти повністю створив таке враження емоцій, відчуттів. Я просто вже там 4 роки. 4 роки ми робимо це. І цього року ми знову будемо робити цей фестиваль. Дуже крута ідея. Це тому незвичайно. Ми будемо продовжувати. І зараз готуємося якраз до 5-го фестивалю «Степ». Угу.
Я зрозумів. Слухай, ну давай чекати разом, коли закінчиться пандемія, і ми з радістю приїдемо до села. Я дуже радий. Я запрошую вас дійсно, якщо ви хочете. Ми обов'язково будемо. Крута ідея. Сереж, ну треба нам з тобою прощатися, проте ненадовго, ми ще з тобою обов'язково зустрінемося і на фестивалях, і просто будемо дивитися на тебе на сцені. Друзі, Сергій Волосовець у нас сьогодні був актор театру, актор кіно. Також озвучує фільми і просто неймовірна людина. Ну, я тобі дуже дякую, ми з Катюшею тобі дуже вдячні. Так, уявіть собі, ви усього всього не знали, якби не відкрили наш ютуб-канал, тому підписуйтесь, правда, тут, на ютубі. Ну, після того, як підписалися, потрібно ось цим вказівним пальцем поставити дзвіночок. Увімкніть його, щоб бути в курсі усіх подій.